Ми зараз знаходимося в процесі підготовки до опалювального сезону 2020-2021 років. На жаль, в нашому законодавстві виникли деякі проблеми. Вони виникли з 1 січня, коли були переглянуті нормативні документи, які стосуються розподілу газу і нашої компанії. Тобто був переглянутий тариф і внесені певні зміни. А по тепловим компаніям цього зроблено не було. В результаті цього на сьогоднішній день накопичилися борги по двох підприємствах. Це «Облтеплоенерго». На сьогоднішній день з урахуванням липня за розподілом борг становить 15,5 мільйона. І по ТЕЦ вже на сьогодні з липнем без урахування серпня – це 21 мільйон боргу за наші послуги. Ми сьогодні можемо звернутися до народних депутатів України, допустимо в особі спікера парламенту, до президента і прем'єр-міністра, про те, що потрібно ці два питання вирішити, пролобіювати. Перше – це установка тарифу з реструктуризацією або виплата різниці тарифу з державного бюджету. І друге – це договір публічної оферти проголосувати у другому читанні. Або опалювальний сезон 2021 буде під загрозою зриву.